Традиційне свято зими знову зібрало дорослих та малих тернополян біля озера. Тут вони брали участь у конкурсах, спостерігали за змаганнями зі сноубордингу, показовим взяттям снігової фортеці, катались на ковзанах, лижах та оцінювали снігові та льодові скульптури. Жодного негативного відгуку про запропоновані розваги ми не почули. Нам сподобалися там зі снігу скульптури дуже гарно. Ще нам що сподобалося? Польова кухня дуже цікава, можна гарно зігрітися, попити чаю теплого. А нам ще сподобалося, ми тоді, але трохи запізно ми прийшли, як там на лижах каталися, теж було цікаво. Подивилися, ніби спочатку так нічого не було, було дуже спокійно, але потім ми пішли так далі, подивилися, там дуже гарно грав оркестр, нам дуже сподобалося. От. І потім ми ще пішли подивилися на сноубордистів, які спускалися, теж досить інтересно було, захоплююче, дуже гарно. Потім ми покаталися були ще на кониках, в кониках теж було дуже гарно. Тобі сподобалось на кониках? Так. Так. Добро, гарно, гарно. Це є багатство для у Тернополя. Озеро – це багатство велике, велике багатство, і ми повинні всі довольствуватися, всі жителі. Вони тільки не розуміють, тільки, що яке це багатство. Я кожен ранок ходжу сюди в 6-й годині. Це прелість, це є, то не можна ніякими словами то об'яснити. Проте, чи не найбільшу увагу тернополян привернув незвичайний літальний пристрій. Це називається аерошут. Да, літає на 95-му бензині, параплан, тягова установка, полетіли, все. Олександр приїхав із Чернівців на змагання із сноукайтингу, які відмінили через погодні умови. Тому і взявся катати на аерошуті усіх охочих. 5 хвилин польоту коштувало 250 гривень. Проте, кажуть тернополяни, отримані враження того вартували. Супер, дуже класно, драйвово, з пташиного польоту Тернопіль дуже гарний, чесно, супер, пригав з парашутом, вирішив, що тут спробувати, дуже задоволений, дуже класно.